сільському аматорському колективі триває репетиція концерту. Приміщення клубу обігрівають, тому жінки на сцені без верхнього одягу. Раніше, кажуть, виступали в ньому. Співали і пара так пішов, то зараз комфортно, затишне. Глядачі посеред концерту дзвонять нам і кажуть, вимкніть, будь ласка, нам уже жарко. Стеля клубу облаштована інфрачервоними обігрівачами. У холодну пору вони нагрівають за одну годину залу на 250 місць, говорить директор Плосківського будинку культури Сніжана Писаренко. Зараз 15 градусів. Я включила його буквально хвилин 40 назад. Тут було градусів 8. За словами завідувача територіального центру Галини Денисенко, обігрівачі зручні у використанні. Для репетиції їх вмикають тільки на сцені. Коли залу не використовують, опалення вимикають. Коли ми від селя виходимо, наприклад, ну, якщо робочий день у нас до 5 годин, температура потім піддержується 11-12 градусів. Плюсківський сільський голова Володимир Галушко каже, інфрачервоне опалення економніше, ніж газове. Обходиться в рік десь 50 тисяч опалення всього будинку культури. Якби це було газове опалення, ну 1300 треба було витрачати. Багато моїх друзів в інших районах, то я всім розказую, що дійсно от такого поселек немає, як тут. Окрім актової зали будинку культури, у теплі працюють перукар, швачка, співробітники територіального центру та кафе. Ольга Боцула, Полтавські телевізійні новини.